Сьогодні, 16 червня, ми, частки білоруських доброохотників, прийшли до міграційної служби, аби знову узнати всі питання стосовно реалізації нашої. Так склалося, що вже 21 год, а більшість доброохотників білорусів, які приїхали допомагати братнім українському народу, на цей час, на жаль, не мають ніякого легального статусу в Україні. Тому сьогодні ми прийшли сюди, аби знову зняти і вирішити нарешті питання легалізації білорусів в Україні. Заходимо. Да, вы мне написали, отписки были, такие, что вы не выдаете гражданство, что сроков в принципе нет, и выдает офис президента, а узнать надо в этом самом, в Волынской области. Я приехал туда, сказали, что оттуда документы ушли еще в квитне прошлого года. У вас є ці з собою відповіді зараз? Нет, у меня сейчас нету с собой, то есть, но вот у него есть. Приходил так само звертався, и они мне дали документы о том, что у меня просто на рассмотрение документы и нужно ждать. Відповіді йдеться, яка річ, що документи управління розглянуто, передано ДМС України. Сказали, что у меня в Киеве мои документы приехали. В Києві, це тут, значить, в департаменті з питань громадянства. Вони сюди надсилають. Цей департамент розглядає документи, передають в комісію з Це я питань розумію. громадянства. Один человек консультации, и вы сказали, что ваш паспорт в Интерполе, мы вам гражданство не дадим. Ответ такой. Я Официально цього не не знаю, бо знаю. я цих документів не бачу. Не, вот Я просто вы покажу. звертались и не звертались. Вот человек звертался, ему отдали такой там. Це ж То есть то же самое в Хмельницкой области тоже подавали. Точно такая же проблема. Человек сейчас служит, у него тоже подавал на гражданство, сказали, что конкретно с Интерпола, то есть и я уже неоднократно узнавал, что весь вопрос, что с Интерпола с этим решением не могут передать в офис президента. Но здесь ничего конкретно миграционного не отвечает. То есть мы бы хотели обратную связь, чтобы можно было узнать, потому что вот я тут вижу ребят, тут, наверное, все с 15-го года, да, Ян с 14-го, он даже начинал еще с Майдана, он тут воюет, то есть у человека вообще нет документов, мы сейчас еще придем к этому вопросу. То есть вот у нас еще такой вот вопрос, что как бы 1,5 года ничего не решается. Мне говорили, что документы на Волыни, когда я приехал туда на Волынь, то есть ездил туда-сюда, и Це сказали... по телефону з кимось з працівників Волині? Не, я приезжал туда. Я просто пам'ятаю до нас вас. Да, а после того я поехал спілкувалися. туда, Так. потому что документы там сказали, что собирают. Они сказали, что еще в квитне их отправили сюда, то есть, а здесь сказали, что вроде бы их нету, что туда вот Ви коли звертайтесь. з мене були в прийомні, нагадайте? Десь рік назад? Где-то рік назад, да. Заяву писали, я Да. приймав вас заяву. Зараз є номер цієї заяви? Там были ответы, просто, они никак не ставят. Что вы не выдаете, что выдает комиссия при президенте, что документы Ви собираются. що це означає чи ні? Нет, у меня сейчас ее нету, потому что я не знаю где оно. То есть я тогда понял, что с места ничего не сдвигается. Всі документи від ДМС, вже останній етап, передано в комісію президента. Ви туди звертались з питанням, ось Ані в відповідь комісію. ДМС, Тобто- що вони віддали вам, чому не підписується указ? То есть другие, давай вот, Ян, ты там, да, из первых приехал, ты расскажи свою ситуацию. Чекайте, я до вас звертався, у мене теж була з вами розмова. Я у вас тут писав письмо на ім'я замголови міграційної служби про прийом. Це якраз було 19-й рік, це було літерально десь за тижня-два перед тим, як був карантин. Мені якась секретарка позвонила, сказала, вибачте, от у вас був прийом там на середу, з середи якраз і був введений в 19-му році карантин. І мені сказали, вибачте, ми зараз вас не можемо прийняти пізніше, коли він буде відмінений. Вже 21 рік, я ще дзвонив в 20-му році, ситуація без змін. Мені сказали тоді ні, зі мною спілкувались, так, факт. І от мені дзвонили, сказали, у вас така ситуація, у мене ситуація наступна, що у мене був мій документ, білоруський паспорт дійсним, термін дії до 2015 року. Коли мені стало 25 років, він перестав бути дійсним. От. І якраз був закон прийнятий в 2019 році на початку, в кінці 2018-го мій паспорт вже не мав юридичної сили. І ви сказали, що в такому процесі, мені сказала секретарка, що є якась процедура, але ми не знаємо, яка саме, що має один з народних депутатів робити якесь звернення. Але по вам, по одному, ми не будемо працювати. Треба, щоб у вас таких, у кого вже термін дії документа скінчився, щоб ви разом з групою звернулись до нас, і ми вже це зробили.
через народного депутата. Я вийшов на зв'язок тоді з Ігорем Гузьом, який сьогодні є народним депутатом, з Яною Зінкевич, яка сьогодні є народним депутатом. І окрім того, ще вони сказали, що є певна кількість депутатів, які готові надати любу допомогу. Я подзвонив, є також люди, які вже теж документ вже термін дії закінчився, і інших, яких сьогодні тут немає з нами. Так звучить, вибачте. І я передзвонив по тому номеру, і мені дали емейл, на який треба слати всі наші звернення, і ніякої відповіді після того. Я цими питаннями стосовно громадянства не можу володіти. Ви знаєте, вже знайомі з вами і з вами, да? Знаєте мою посаду, де я працюю. Але вже багато було змін. Є у нас департамент профільний. Ви зараз пишете ці заяви, кожен персонально за себе, про свою ситуацію. Ми його реєструємо і підключаємо департамент. Які зміни були, вам офіційно пояснюється, що були, зараз прийнято от такі зміни, все добре, чи інша яка ситуація. Так що давайте пройдемо. У нас ще одна проблема, Володимир, ви сказали? Там так? приймання Мы там, да, громадян. мы там Так само, що Якщо буде можливо, там Хорошо, вы откроете там, да, или там? Беріть. Почекайте хвилину. Ви бачите, що молоді хлопці зараз ми приймемо. Подзвоніть, дивіться, там Я вам тут присяду, щоб видно було все. Просто все из года в год, а результата никакого. Человек не на работу не может. Жить в устроиться. подвешенном состоянии уже столько времени. Ребенок не може пойти в школу. Вот он. Я вас розумію, повірте. Ну, блин, вы нас не понимаете, это 100%, вы нас не разумеете. И как бы, в принципе, У мене так. а я понимаете, такое чувство, как будто мы обмануты, и начинаешь просто чувствовать себя каким-то идиотом. И в принципе, такое ощущение, как будто Украина не заинтересована. Ну я не можу вам надати коментарі, хто як що до чого. Давайте так, ви зараз напишете заяви. Я обіцяю, одне єдине, що від мене, я обіцяю, ви зараз напишете заяви, я кожну заяву копію собі зроблю і до кожного працівника підійду, з'ясую на якій стадії. Де ви? Може насправді вже половина ваших президентів в офісі президента. Да. А стосовно того, що ви запитуєте, що як поетапно йде, звертається людина, якщо громадянство брати, в район, да, як прописано, чи в управління, де був. Управління здійснює перевірки всі ці, певний час у них, алгоритм дій такий. Потім передає вище це мається департамент з питань громадянства у нас. Перевіряють тут. Якщо все добре, передають листом документи, справи в комісію з питань президента. Якщо є якісь недоліки, повертають, це все фіксується, все письмово, розумію. В управлінні. Ті виправляють недоліки, знову передають сюди, ми вже потім в комісію президента. Як тільки засідає комісія, не пам'ятаю, не знаю скільки там, 2-3 місяці, здається, один раз. Не знаю цю інформацію, це краще у них офіційно дізнатись. Вони, да. Аня, я дуже перепрошую, а чи не могли б з нами поділитися контактами, щоб ми, в принципі, якщо б тут виникають проблеми, з цими клопотаннями змогли до них напряму звернутися? З радістю, якщо б в мене був контакт, Понял. Мы пам'ятаєте, бывали те, що я вам контакты, пояснював. да, да. Якби Мы були когда контакти, видели, це без питань було. Зрозуміло. Тобто, і коли підписується указ, документи вже з указом передаються знову. Ну ви зрозуміли механізм. Сюди, звідси вниз і інформують громадянина про прийняття таким-то указом. Зрозуміло, дякую. Чекайте зараз. Добре, чекаємо. Надати інформацію. Чи передані документ? Статус збільшується. Ви це написали, да? Чи врегульоване зараз питання? Ну, то есть я не знаю, что такой шок между небом и землей. Я туда прихожу, мне без вопросов они покрывают, но бумага никуда. Ну, тут мы будем, если что, не решается бумажками, то будет не Хорошо, решаться, не отримав від решается. управління Хмельницької області. Ну, сам я раздам, Будет вопросом, возьмите в школу. Не могу 3 года. Не, я скажу. Не, я понимаю, я не могу, у меня нет ее. То есть, Это привязка. я руководство Есть стал, что-то что приехал. нахождение есть? Да, вот. Володимирска 9. Не, ну я думаю, что это не суть важно, я думаю, что не будет вообще никакой проблемы. Тем более вы тут директор этого
приема этих документов. Чекайте, ще. Хорошо, мы тогда на улицу выйдем, освободим. Там ключі. Ну все, благодарю, будем тогда ждать, да, если что, мы вернемся, когда уже будет. Вы сказали так, это... По виніку зустрічі з представниками Української міграційної служби ми не почули конкретних відказів на наші питання і не почули конкретних рішень по питанню легалізації українських білоруських доброохотників в Україні. Справа в тим, що це вельми дивно у контексті опошніх подій, коли сьогодні терористична організація ЛНР приїжджає в Білорусь, і представники проводять допит полонних Лукашенки, які так само сьогодні з'являються терористом. І при гэтых фактах було б самим розумним і правильним дати можливість нам легально знаходитися в Україні і легально разом з українцями обороняти супольні інтереси і ідеали свободи і безпеки наших держав.